7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного військовослужбовця поранено на сході минулої доби. Ворог 9 разів порушив режим тиші. Поблизу Верхньоторецького обстріляв позиції українських захисників із артилерії 122-го калібру і мінометів 120-го калібру. Неподалік Гранітного застосував великокаліберні кулемети, а в напрямку Нью-Йорка, Новозванівки і Красногорівки гатив із гранатометів. Більше про складну добу на фронті. Ігор Левинок. Селище Верхньоторецьке. Тамтешні жителі вже й підзабули, як поруч із хатами вибухають артилерійські снаряди. Та ворог нагадав, вдарив із далекобійних гармат по мирному населеному пункту. Мокшанськотерористичні війська відкрили вогонь по... Тільки що снаряд полетів головою, чуєте? Відкрили вогонь зі ствольної артилерії по наших позиціях. Деталі згодом. Ці кадри зняв пресофіцер окремого батальйону морської піхоти. Ординці насипали близько 3,5 десятків снарядів 122-го калібру ствольної артилерії. Було пошкоджено, зокрема, місцеву інфраструктуру, будинок місцевої мешканки. І один з наших військовослужбовців отримав поранення. Зараз з ним працюють медики. Найбільше від обстрілу постраждав будинок Марії Федосіївни. І я ото сіла в той угол, а воно ото сюди, як ото шарахнуло, сюди впало. І після цього я вже то і стало тихо, я вибіжала вже із, ну, від сіля. А то тут сиділа. І я молю Бога, молю. Я думаю, що мене спас, це он мене, Ніколай Святитель. Ворог посилив вогневу активність, поливає вогнем із великокаліберної артилерії. Обстріл на Луганщині вчинили заради картинки. Тинки для російських пропагандистів, каже командувач ООС. Там двоє поранених військовослужбовців. Приклад, це вчора Кряківка, Трьохізбенка. Там уже, ну, років 5 не було ні одного пострілу. На вечір вони спочатку з артилерії, яку сховали за населений пункт, обстріляли свій населений пункт, який зараз під окупацією, це Сокольники, встановили водонапірну башню, і тут же перенесли вогонь на наш опорний пункт. На кожну їх дію є адекватна протидія. І повірте мені, це дійсно вона дієва, і противник це відчуває. Із Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал Інтер. За минулу добу в Україні понад 3,5 тисячі інфікувань ковідом. Найбільше у Києві, на Львівщині, Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині. Ушпиталили майже 1000 хворих, 61 пацієнт помер від ускладнень. Одужали майже 1,5 тисячі громадян. З початком вакцинальної кампанії імунізували майже 10 мільйонів українців. Більш як 4 мільйони з них щеплені двома дозами вакцини. У Харкові викрили приватну лабораторію, яка продавала підроблені довідки про тестування на ковід. Лабораторія співпрацювала з турагенцією. Крім того, медики вносили неправдиву інформацію в електронну систему, дані якої потрапляли у додаток «Дій вдома». Таку послугу пропонували тим, хто повертався з-за кордону і хотів уникнути 14-денної ізоляції. Ділкам загрожує до 8 років за ґратами. За оперативними даними, протиправна схема існувала з початку 2020 року. Довідки видавали без обстеження пацієнтів. Відомо, що серед клієнтів були ті, хто мали позитивний результат на COVID-19. Тобто, інфікована людина могла вільно отримати негативний результат тестування. Наразі директору мережі приватних лабораторій повідомлено про підозру. У світі напередодні зафіксували близько 600 тисяч нових заражень ковідом. Майже 10 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія, Велика Британія. У Данії на тлі рекордно високих темпів щеплення знімають останні обмеження. У Молдові, навпаки, запровадили надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я. І тепер всюди вимагатимуть ковід-сертифікати. У Франції помилково вакцинували 4 школярів. Препарат за згоди батьків дозволений дітям від 12 років, а щепленим було по 11. Майже добудований і готовий до експлуатації. Американські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, Росія хоче запустити «Північний потік-2» 1 жовтня. Тобто вже за 3 тижні. Наскільки це реально, розкаже Тетяна Логунова.
Жодних офіційних коментарів, лише посилання на анонімні джерела в «Газпромі». 1 жовтня, як дату запуску другого потоку, назвала агенція «Блумберг». За даними журналістів, цього дня російський концерн планує почати транспортування палива по першій нитці газогону, а до кінця грудня розраховує ввести в експлуатацію і другу лінію магістралі. Наскільки реальна ця дата, наразі сказати складно, але в будь-якому разі йдеться про технічне прокачування газу. Щоб «Північний потік-2» запрацював на повну потужність, йому треба пройти сертифікацію, а ця процедура може затягтися на місяці. Дозвіл на роботу другому потоку має видати німецький регулятор – Федеральна мережева агенція. Саме вона раніше відмовилася виводити проєкт з-під дії норм газової директиви ЄС, яка забороняє одній і тій самій компанії добувати, продавати і транспортувати паливо. На розгляд усіх документів регулятор має 4 місяці. Проєкт свого рішення передасть у Брюссель на затвердження Єврокомісії. І тільки потім оприлюднить остаточний вердикт. Але і це ще не все. «Північний потік-2» повинен пройти технічну сертифікацію, яку проводять незалежні експерти. Тобто вся процедура може тривати щонайменше півроку. Свою роль може зіграти і політичний чинник. Через кілька тижнів у Німеччині парламентські вибори, а після них в країні з'являться новий уряд і новий канцлер. Партія «Зелені» ці перегони, схоже, не виграє, але має усі шанси увійти до складу керівної коаліції. І не виключено, що «Зелені», як послідовні критики проєкту, спробують загальмувати запуск газогону. Водночас тривають переговори щодо нової транзитної угоди між Україною та Росією, підписання якої взялася гарантувати Німеччина. Напередодні уповноважений німецького уряду із цього питання Георг Вальдерзее зустрівся з російським віце-прем'єром Новаком. Сторони домовилися домовлятися далі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Чехії протезували лелеку. За допомогою 3D-принтера пташці зробили штучну лапу. Зараз вона перебуває у притулку тварини, наново вчиться ходити. Цей чорногуз втратив лапу під час свого першого польоту. Ще пташеням він вилетів, однак із невідомих причин почав падати і втрапив у димохід. Саме так він травмував лапу, частину якої згодом ветеринари були змушені ампутувати. Та пташеня не залишили, а навпаки почали думати, як йому допомогти. І волонтери, і працівники притулку для тварин. І винайшли протез, а розробив його чеський студент Матяш Міхел. На комп'ютері він повністю його спроєктував, після чого роздрукував за допомогою 3D-принтера. Так, цей протез я справді створив завдяки 3D-принтеру. Потім я наповнив його всередині піною, щоб пташці було комфортно пересуватися. Пластик був би не дуже зручним. Однак на цьому чеський студент не зупинився. Тепер він працює над розробкою суглоба для протезу. Усе задля ще зручнішого пересування птаха. Якщо мені вдасться розробити спеціальний суглоб, то я зможу зафіксувати протез у нерухомому стані. Поки що це неможливо. Також я працюю над створенням силіконової шкарпетки. Тоді протез стане стійкішим і зручнішим для пересування. А зараз величеня перебуває під постійним доглядом ветеринарів і знову вчиться ходити. Волонтери зацікавлені, щоб чорногуз повернувся до звичного для себе життя в природному середовищі. Та поки що відпускати його зарано. Навіть якщо протез працюватиме ідеально, він у будь-якому разі потребуватиме обслуговування. Ми спробуємо знайти для цього величеняти дім, де він міг би комфортно жити, літати та полювати. Можливо, це буде природний парк. І поки величеня пристосовується до своєї нової лапки, волонтери та ветеринари жартома називають його «горе-птахом». Та впевнені, що цей бузько все здолає. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.